МЗС Німеччини пообіцяло, що Україна в будь-якому випадку отримає 50 мільярдів євро від ЄС. Зараз пішов той етап війни, коли важливі союзники і важливі потенціали промисловості. Із такою заявою виступив представник Міністерства закордонних справ РН. За його словами, в Берліні впевнені, що ЄС продовжують підтримувати Україну у будь-якому разі, незважаючи на опір Угорщини. Нам, як федеральному уряду, зрозуміло, що програма допомоги для України залишається найкращим і найбільш довговічним рішенням. Ця програма передбачає виділення 50 мільярдів євро для України у майбутніх бюджетах ЄС. Ви знаєте, менше всього хотілося б зараз наприкінці року коментувати ті речі, які можуть бути використані дійсно ворогом, тому що в таких ситуаціях, коли є складні теми для суспільства, ми, в принципі, цього і очікують. Ми це бачили на темі церкви, на темі мови. В принципі, це така сприятливий момент для операції, і спеціальних операцій, і інформаційних активностей. В даному варіанті треба просто зробити дуже чіткі акценти, я думаю, відповідальності за всі процеси, які йдуть, і вирішувати більше перевести в інструментальне русло, а не політичне. Тому що є такі можливості також дуже політизувати ті чи інші питання. Я би сказав так, наша проблема та не в тому, там обговорення мобілізації, чи обговорення зараз стратегії там доходів держави, там є дуже контроверсійні речі. Справа управління, воно має бути ефективне у всіх своїх напрямах, в тому числі в комунікаційному. Ну і головне між собою також стикуватись. Тут таке враження, от в мене складається, чомусь все збіглось в один момент. Тобто все зроблено буквально на один тиждень в кінці року. І засоби більш такого серйозного якоїсь там підготовки, зокрема, от ми бачимо Київ, Київська область, там блокпости, якісь перевірки, і все чомусь на Новий рік. Ну, взагалі-то ніколи так не було, і люди звикли до іншого. Люди звикли, що на різдвяно-новорічні свята вони думають про щось позитивне. У нас раніше було якось позитив-позитив, а потім раптом скинули все вкупу. Хоча насправді, я вам скажу, порівняйте минулий кінець грудня з сьогоднішнім кінцем грудня. Ну, точно, якщо судити там не для військових, які на фронті, і там ніколи не було легко, а може зараз складніше, то загалом в суспільстві мали би оцінити, що все набагато краще стало. Не сидимо в темряві, все працює, тобто є товари привозять, кордон попри всі там гальмування перетину фурами, все рівно товари закордонні возяться, і польські товари бачимо в магазинах, і Угорщина щось там заявляє, а торгівля відбувається. Тобто, начебто, повинно було би все бути по-іншому. І от нещодавні такі позитивні новини стосовно знищення російських озброєння на їх же кораблях відмінісували в порту. Вони відводять далі. Вже так не летять калібри з кораблів, як раніше. Ну, тобто, є дуже багато таких позитивних зрушень за цей рік і в кінці року, про які зовсім всі забули. І не хотілося б, щоб все це обвалилось на людей в один момент і збивало саме основне, що є. Це такий мотиваційний настрій суспільства, який все-таки зменшився, але він є. Якісь люди почали думати про інші питання, аніж ті, що зараз нагальні. Допомагати фронту, донатити, волонтерити, робити на своїй праці так, щоб збільшилася економіка країни. Бо тут, мені здається, дуже недопрацювали в тому плані, що якось скинули все в один кошик, і дійсно ми опинилися в ситуації, яку ми негативно оцінювали у ворога. Ви пам'ятаєте теж такі всі моменти? У них там були в свій час проблеми. Путін дуже сподівався, що дійсно воно якось розрулиться, але побоювався. Ну от ми з затримкою, але давайте будемо чесними, в суспільстві вони
Звісно, різні, але деякі питання для деяких частин суспільства також будуть обговорюватися в такому ж ключі. Тому я думаю, я бачу три проблеми. Перше, концентрація такого негативу в один момент. По-друге, це дійсно, ми це бачимо, деяка інституційна слабкість управління в державі. Ну, за логікою, завжди інститути влади навпаки функції хотіли на себе більше взяти. Відповідальності і функції. Ну, це така загальна, знаєте, така закон бюрократії. А ми бачимо перекидання відповідальності. Оце поганий знак. Тобто треба, щоб ті відповідальні за ті напрями, які долі суб'єктів вони зараз очолюють на всіх рівнях, за це відповідали далі. І третє, це дійсно непрозорість дій. Ми насправді громадяни не можуть оцінити. А що в парламенті розглядається? А як на це дивляться політичні сили? А яким чином можна там покращити рішення? Це ж не останнє вже слово. Да? У нас насправді ще є можливості підкоригувати, обговорити. От цього не вистачає. Не вистачає суспільної дискусії, направленої в позитивному, конструктивному руслі. І щоб люди знали, що те, що вони запропонують, буде використано. І тому, ну, от я думаю, що зараз ми подолаємо цю ситуацію через там кілька тижнів, і все буде трохи в іншому, я дуже сподіваюся, ключі розвиватися. Політико написало ще статтю, одну, знову ж таки, таку досить контроверсійну, яка нібито засвідчує про те, що в Сполучених Штатах Україну потихеньку підштовхує до ведення оборонної війни, і що незабаром, можливо, постане питання, знову ж таки, про якісь переговори між Україною і Росією. Нібито теж до цього потихеньку своїми діями підштовхують. Але цього ж явно не хоче Путін, хоча політико пише, що він хоче. Путін каже, що він не хоче, що всі плани СВО, які він собі там намітив у своїй хворій голові, будуть виконані. Насправді, от ви як дипломат, ви зараз, ну, ви чіткіше бачите ці сигнали, які надсилає нам Захід. Що по цим сигналам видно? Ну, по-перше, як дипломат, я це вже говорив, і який працював в Америці, я критично ставлюсь до будь-яких матеріалів, які з'являються в будь-яких СМІ, в тому числі в американських. Я вам нагадаю, має є на це право, тому що в свій час політика опублікувала статтю, в яких доказувала втручання України в вибори США. Так, було, це було давно, але це зачепило так українське суспільство, і всі почали повторювати цю мантру. Що виявилось? Виявилось після розслідування внутрішніх в США, після виборів, да, значить, комісія електоральна зробила висновок, до речі, за участі республіканців і демократів. Вони тільки не публікували, але потім все-таки виставили на деякий час, що це Росія втручалась, не Україна, перше. Друге, це була спецоперація Росії втягнути Україну. І, на жаль, політика була частиною цієї спецоперації в той час. Значить, є чітко... Уже в розслідуванні Сенатського комітету з розвідки чіткий рядок, де один із ФСБшників пише своєму куратору, що він направив спеціальні матеріали про втручання України в Financial Times, Аліарчику і в політика. І було написано, і вони дурні купилися. Тобто, після цього ці два журналісти, які це написали, звільнились після допиту ФБР. Вони перейшли в інше видання, а редактор був зараз знаходиться під переслідуваннями американських. Тому я, вибачте, я перестав довіряти публікаціям в будь-яких виданнях, я завжди критично їх осмислюю. З точки зору критичного осмислення, ми краще знаємо ситуацію тут, в Україні, чим там. І друге, дійсно в західних медіа з'являються інколи спеціальні такі витоки з офіційних джерел, але це тільки частина випадків. Дуже часто це робиться журналістами для отримання просто своєї, ну, результату роботи як журналіста, дослідника. Да? Тобто дуже важко оцінити через публікації в ЗМІ, як ви сказали, чи є це позиція. Офіційну позицію ми знаємо, продовження підтримки України. Є певні складності зараз з точки зору американців по пакету підтримки, але тим не менше ніхто підтримку не відміняв, я ніде офіційної позиції, ні президента Байдена, ні республіканців і демократів в Конгресі не чув, що вони поміняли позицію. Так, буде складно, треба працювати з цим, але не читайте кожну газету як вирок і остаточну якийсь висновок.